До подій за межами України у Гонконзі поновилися акції протесту. Близько 13 тисяч людей із парасольками знову заполонили головну площу. Організатори акції кажуть, що вимоги у них старі – демократичні вибори у колишній британській колонії. У серпні влада Китаю вирішила, що усіх кандидатів на виборах 2017 року спершу схвалить урядовий комітет. Торік восени тисячі жителів Гонконга вийшли на вулиці з вимогами проведення демократичних реформ. У центрі міста з'явилися наметові табори активістів. Сталося кілька великих сутичок із поліцією. Акція «Окупай центр» тривала 2,5 місяці. Протестувальники остаточно звільнили центр міста лише у грудні.